Вітаю в ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Продали з молотка, не потріб на аукціон. Контейнери для вживаного одягу, ініціатива Червоного Хреста. Кліщі атакують, небезпечний сезон. Нагородження кращих, заслужені відзнаки. Конкурс писанки, підготовка до свята. Незаконно привласнили. На Закарпатті прокуратура розслідує неправомірну передачу Мукачівській міськраді більше 200 гектарів землі на суму 186 мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Закарпатської області. Як йдеться в повідомленні, посадові особи Мукачівської міської ради за попередньою змовою із службовими особами КП «Міжнародний аеропорт Мукачево» у грудні 2015 року безпідставно сформували у Державному земельному кадастрі земельну ділянку як об'єкта цивільних прав, визначивши її межу на площі близько 228 гектарів. Разом із тим, ця земельна ділянка розташована на території Павшинської сільської ради Мукачівського району і належала до комунальної власності цієї територіальної громади. Та у 2005 році була передана у постійне користування ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево». У ході розслідування перевірятимуть правомірність дій посадовців Мукачівської міської ради та комунального підприємства. Більше дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Вища кваліфікаційна комісія суддів України оголосила добір на посаду місцевих суддів. Про це під час зустрічі з журналістами розповіла секретар судової палати розгляду цивільних справ Закарпатського апеляційного суду Ганна Фазикош. Для нових суддів очікується близько 600 прогнозованих вакантних посад по Україні. Потребу в працівниках ФЕМІДу відчуває також і Закарпатська область. Згідно зі статистикою, закарпатські суди першої інстанції не мають 11 суддів для повного укомплектування штату. Загалом же в області повинно працювати 99 суддів першої інстанції. Визнані ті, які є вакантними, готові, допущені до заміщення вакантних посад, це 11 посад. Серед них, якщо ми кажемо по судам, це Берегівський районний суд, одна вакантна посада, це Ужгородський міськрайонний суд, 5 вакантних посад, Тячівський районний суд, 2 посади, Іршавський районний суд, 2 посади і Хуський районний суд, 1 посада. Брак кадрів суттєво відчуває і апеляційний суд Закарпатської області, в якому сьогодні працюють тільки 17 суддів із 32, які працювали на початку 2016 року. А це, у свою чергу, значно затримує розгляд справ та потребує доукомплектування суду. Однак, навіть якщо вакантні посади і будуть зайняті новоспеченими суддями, це може відбутись не пізніше, ніж через 6 місяців. І тільки у випадку, якщо суддя до цього часу працював помічником судді. Для інших детальний відбір, тестування і практика займають більше року. Діяльність одразу 30 гральних закладів припинила поліція на території Закарпатської області. Для цього провели одночасно 41 санкціонований обшук у містах Ужгород, Мукачево та Хус, а також Ужгородському, Мукачівському та Хуському районах. До обшуків залучили більше 100 працівників поліції. За результатами цієї роботи виявили та вилучили більше 100 системних блоків, 61 монітор, 5 ігрових апаратів та інше обладнання, а також зошити з чорною бухгалтерією і здобуті незаконним шляхом кошти на загальну суму більше 100 тисяч гривень. Право на житло. Тисячі українців, які роками живуть у відомчих гуртожитках, можуть зітхнути з полегшення. Верховна Рада нарешті дозволила приватизовувати кімнати. Як сприйняли новину жителі одного з мукачівських гуртожитків, розкаже Ірина Ковальчук. Мешканці гуртожитку на вулиці Михайла Токаря, 71В, який перебуває у комунальній власності міста, позитивно сприйняли таку новину. Я буду тільки за. Нарешті перед кінцем життя я отримаю своє житло. Житло своє. Інакшого виходу не є. Знімати квартири дуже дорого, приобрести своє жилье – це взагалі нереально. По-моєму, що добре. У 5-поверховій будівлі проживає приблизно 250 чоловік, з них 80 дітей. Контингент – 40% сімейні люди, решта – багатодітні матері-одиначки та особи, які повернулися з місць позбавлення волі. Постійно міліція, постійно скора, постійно дурдом. Ну, а за дітьми там є виконавча служба по дітей, нехай вони розбираються. Вони сказали, що вони тут днюють і ночують, нехай приймають якісь міри. Бо дійсно, дітей шкода. То буває і таке, що крадуть. Є такі люди, що то, що дали їм, то не закотили.
Двері порозбивалися, окна порозбиті, унітази познімали. Це взагалі не скотили те, що вони мали. Ну, це плачевна історія. Щодо побуту, тут блочна система. Блок – це 6-7 кімнат з кухнею та санвузлом спільного користування. Ну, вже тепер можна миритися, тому що коли ми переселилися зразу, то були такі колосальні ціни, що ми не справлялися з виплатами, оплатою. Тепер трошки покращились умови, типу, ну, тут кращий ремонт, як був на Філатова. Вода є рано в обіді, вечором. Ну, який вони тут задовільні? Мешканці гуртожитку кажуть, якби житло було приватизовано, тоді б і ремонт зробили, і побут обладнали, і не боялися, що виселять. 5 квітня 256 депутатів Верховної Ради, у тому числі обранці від Закарпаття, проголосували за ухвалення законопроекту, що дозволить людям, які проживають у відомчих чи приватних гуртожитках, понад 5 років поспіль приватизувати свої кімнати. Особи, які проживають там не на законних підставах або оселилися самовільно, вони не можуть претендувати на приватизацію. Не можуть претендувати на приватизацію – це, наприклад, студенти, які навчаються у вишах і тимчасово проживають у гуртожитках. Особи, які здійснюють підвищення курсу кваліфікації, наприклад, і теж тимчасово проживають. Є певні особи, які у силу хвороб, наприклад, туберкульоз, вони займають місця у гуртожитках. Вони також, на жаль, не можуть приватизувати. Особи, які звільнилися з місця відбування покарання і попереднє їхнє житло там чи кимось зайняте, чи вони втратили право користування ним, вони також не можуть претендувати. Всі інші особи можуть згідно цього закону подавати клопотання до сільських, селищних чи міських рад, у підпорядкуванні яких перебуває гуртожиток, але при умові, що ще не скористалися своїм правом на приватизацію. Підлягатимуть тільки гуртожитки комунальної власності. Якщо, наприклад, там окремо зазначено, що гуртожитки побудовані до 1 грудня 91 року, які були побудовані за кошти, наприклад, колективних підприємств чи за приватні кошти юридичних осіб, то такі гуртожитки не можуть включатися до приватизації. Може розглядатися питання про те, щоб ви їх передали в комунальну власність, там чи на платній, чи на безоплатній основі, це також закон регулює цей механізм. І вже після того мешканці можуть претендувати на приватизацію. Закон ухвалено у повторному другому читанні з урахуванням пропозицій президента України Петра Порошенка, який наразі і вирішує його долю. Уряд додасть коштів на теплі кредити. Кабінет міністрів перерозподілить ще 400 мільйонів гривень, що були закладені на енергоефективні заходи, на програму кредитів з підвищення енергоефективності для населення. Про це повідомив Володимир Гройсман. Також голова уряду додав, що парламент повинен забезпечити прийняття необхідних енергетичних законів. Це відкриє шлях до наповнення фонду енергоефективності на 100 мільйонів євро. Закарпатська митниця Державної фіскальної служби спрямує на другий край майже 20 мільйонів гривень. Протягом першого кварталу фактичні перерахування митних платежів закарпатською митницею склали більше 767 мільйонів гривень. Найбільше перевиконання доведених показників зафіксовано в березні, саме на майже 15%. Відтак, 50% перевиконання загального обсягу показників надходжень митних платежів. Тож у першому кварталі на автошляхи спрямують понад 19 891 тисячу гривень. Закарпатців судитимуть за злочини, пов'язані з наркотиками. Хуцька місцева прокуратура разом з правоохоронцями завершила досудове розслідування про обвинувачення мешканця району, який незаконно зберігав та схиляв інших осіб до вживання наркотиків, а також утримував місця для незаконного вживання наркотиків. Чоловіку вже висунули обвинувачення у вчиненні вище названих кримінальних правопорушень. Окрім цього, завершено досудове розслідування про обвинувачення одного з мешканців Хуцького району, який займався незаконним збутом наркотичних засобів. Обвинувальний акт для подальшого розгляду скерували до Хуцького районного суду. У квартирі Ужгородця виявили 37 пакетів з марихуаною. Правоохоронці провели санкціонований судом обшук в оселі підозрюваного. В результаті вилучили близько 200 грамів подрібненої речовини з характерним запахом для особливо небезпечного наркотичного засобу канабісу, розфасованого у поліетиленових пакетах. Про це повідомила прес-служба прокуратури Закарпатської області. Наразі проводять експертизу, яка має визначити походження вилученої речовини. 18,5% закарпатців торік визнали себе курцями. За даними вибіркового опитування, шкідливу звичку курити мала саме така кількість краян віком від 12 років.
Середній показник по Україні – 19,3%. Серед усіх області, які курять, 3 з 11 опитаних мають цю звичку понад 20 років, кожна четверта – 6-10 років, 2 особи з 15 до 5 років. Пам'ятник Леніну у Чопі пішов з молотка за більш ніж чверть мільйона гривень. Бронзова постать вождя пролетаріату вперше в Україні стала лотом відкритих торгів. Аналогічно в Чопській міській раді планували продати й автомобіль «Волга». Все ж заявок на придбання не було. Більше про результати аукціону – далі у матеріалі. Бронзовий Ленін, що колись стояв у центрі Чопа, а потім тривалий час лежав у дворі міського комунального підприємства, продали на аукціоні. Він пішов із молотка за 254 тисячі гривень. У торгах взяв участь тільки один охочий придбати об'єкт. У чиїй власності бронзова скульптура вагою 4 тисячі кілограмів – невідомо. Ім'я нинішнього власника поки не розголошують. Відомо тільки те, що це підприємець із Мукачівського району. Аукціон було проведено, статуя Леніна була куплена підприємцем закарпатським. Ну, інформація, звичайно, про нього є. Він не хотів би ставати відомим, тому я не скажу, як його звати. Це закарпатський підприємець з Мукачівського району. На цьому ж аукціоні Чопська міська рада планувала продати з молотка автомобіль «Волга». Все ж ніхто його купувати не захотів. Підозрюють, що ціна може бути зависокою, то Чопська міська рада розпочала переговори щодо повторного продажу машини за методом зниження ціни. Умовами конкурсу було заборонено знижувати ціну експертну цих лотів, але зараз автомобілем тим ми скористуватися не будемо, тому на деякі зниження погодилися. Нам би хотілося продати автівку за тою ціною, що ми виставляли, там 60 з лишнім тисяч гривень. На автівці 2004 року випуску свого часу їздили голови Чопської міської ради. Востаннє за кермом цієї автівки сиділи в листопаді 2015 року. За словами працівників Чопської міської ради, «Волга» 2004 року випуску із пробігом більш ніж 125 тисяч кілометрів ще досить справна. Виручені кошти за автомобіль та за вже проданого Леніна у Чопській міській раді планують спрямувати на вирішення проблеми водопостачання у місті. Не на смітник, а в спеціальні баки. В обласному центрі планують встановити контейнери для вживаного одягу. Там можна буде залишити речі, які можуть знадобитися малозабезпеченим верствам населення. Така ініціатива з'явилася в Ужгородській міській організації Червоного Хреста. Більше про нововведення дивіться у сюжеті. В Ужгороді незабаром з'являться два сучасні контейнери для збору вживаного одягу, взуття, книг, іграшок та інших речей, яких потребують малозахищені верстви населення. Ініціатива з'явилася в Ужгородській міській організації Червоного Хреста. Приблизно 10 років тому назад я такі контейнери вперше побачила в Польщі, коли по проєкту Малопольського Червоного Хреста була з волонтерською групою студентів двічі в Краківському Малопольському Червоному Хресті. І там ці контейнери стоять дуже багатьох місцях Кракова. Ідею поставити такі контейнери в Ужгороді підтримала і міська влада, за допомогою якої вдалося домовитись із фірмою з вивозу твердих побутових відходів «АВЕ». Останні виготовили два контейнери, які наразі перебувають на складі, оскільки вирішується питання щодо місця їх розташування. Самі контейнери оснащені антивандальним захистом, туди можна буде тільки вкинути речі. Дістати ж їх зможуть лише представники товариства Червоного Хреста за допомогою спеціального ключа. Контейнери буде обслуговувати Червоний Хрест, ключі від, ну, знизу воно відкривається, ключі будуть у них, тобто виймати звідти те, що мешканці будуть вважати за потрібне туди покласти, буде Червоний Хрест, дезінфікувати і далі вже роздавати малозабезпеченим верствам населення. У товаристві Червоного Хреста закликають ужгородців не викидати непотрібні речі на смітник. Краще приносити їх чистими саме в контейнери, які будуть забезпечені спеціальними наліпками. Наразі ж орієнтовним місцем їх розташування повинні стати площа Кирила та Мефодія та центр міста біля вулиці Фаденця, де найбільш людно. Це контейнери, де вказано, що туди потрібно складати одяг. Прес-служба Ужгородської міської ради опублікувала це швидше, ніж би вони встановлені. Вже телефонують люди, вже пишуть у фейсбук-сторінці, що розкажіть, де саме конкретні адреси, а контейнери ще поки що не тут. Як зазначили в АВА і Червоному Хресті, в разі повноцінного функціонування контейнерів, в майбутньому їх може бути більше. Також не виключають можливість їх появи і в інших містах краю.
Не вхопіть паразита. Цьогорічне стрімке підвищення температури повітря сприяло ранній активізації кліщів. Вірогідність після відпочинку чи прогулянки перенести додому небезпечного паразита зростає у квітні-травні. Тож усім громадянам варто знати більше про цих небезпечних комах і що робити, якщо вас все ж таки вкусив кліщ. Тепла пора у багатьох асоціюється з відпочинком на природі, однак знаменує собою і постзимову активізацію різноманітних комах та плазунів. З березня по листопад у природі зазвичай спостерігається сезонна активність кліщів. Пік активізації цих комах припадає на квітень-травень, а також серпень-вересень. Найбільше, кажуть спеціалісти, кліщі пожвавлюються перед дощем, у похмуру погоду та в ясні дні вранці і ввечері. Майські кліщі самі опасні. Ну, на такі випадки ми стараємося робити столики, щоб люди не сідали на землю, щоб мали де посидіти, як в цивілізованих країнах, щоб відпочили. А чому майські найнебезпечніші? Ну, вони за цілу зиму, це моя думка, що вони за цілу зиму, було накопичення яду, тих, що було в нього, і він саме опасний, після того він то розтрачує. Лікарі наголошують, кліщ-комаха небезпечна і не варто її недооцінювати через незначні розміри. Лиха вона може наробити великого. Кліщі є збудниками, переносчиками збудників досить серйозних захворювань, таких як кліщовий енцефаліт, таких як лаймбореліоз, які можуть нашкодити людині і привести навіть до інвалідності. На щастя, кліщового енцефаліту вірусів в нашому регіоні немає. Зазвичай кліщ вибирає на тілі людини найбільш вразливі м'які ділянки – шию, живіт, груди, рідше під пахвами. Побутує думка, що видалити паразита зі шкіри можна, обробивши уражене місце олією чи бензином. Лікарі кажуть, що цього робити не варто. Кліщ при цьому виділяє ще більше токсинів. Якщо тут немає поблизу якогось медичного пункту, то досить непоганий засіб – це взяти того кліща ниткою. Такий спосіб, метод петельки. Берете ниточку, обв'язуєте тихенько того кліща петелькою і починаєте тихо-тихо прямо по пришкірі його закручувати. Затягнули ту петельку і поступовими такими рухами починаєте в один бік, не туди-сюди крутити, а якось в один бік. Немає значення по часовій стрілці чи проти часової, поступовими такими розкачуючими рухами ви можете його видалити. Щоб не допустити укусу комахи, експерти радять, йдучи на прогулянку на природу, покривати голову і одягати світлий однотонний одяг з довгими рукавами, аби легше було помітити кліща. Кожні 2 години оглядати себе та інших відпочивальників, а після повернення з прогулянки додому рекомендують обстежити тіло на наявність шкідника, а також перевірити верхній одяг, випрати його та випрасувати. У Хусті активно починають готуватись до Великодня. Вже 9 квітня в місті планують відкрити традиційний Великодній ярмарок. Тут можна буде придбати різні смаколики та пасхальні прикраси, а також товари побутового вжитку. Вікторія Василинець знає більше. Вже встановлені дерев'яні будиночки, в яких будуть виставлені унікальні сувеніри та речі хендмейду, великодні прикраси та традиційні святкові товари побутового вжитку. А от широкий асортимент домашніх сирів, ковбас, меду, вина та солодощів, а також закарпатська кухня приверне увагу будь-якого гурмана. Тож хустяни та гості міста з нетерпінням чекають на відкриття. Буде, думаю, весело і красиво, як минулого року. Це така традиція, це актуально, це, наприклад, у Празі, так, у Львові і у всіх європейських містах такі ярмарки. Ну, людям приносить задоволення щось вийти і купити якийсь там спогад приємний, залишити собі або сувенір, або якийсь там продукт смачний, корисний. Мені подобається, коли таке в місті роблять свято. Весело, таке настрій одразу піднімається. Пасха. А десь були в інших містах на Великодніх ярмарках? Так, була, в Києві була, в Львові була, ну і за кордоном була один раз. Так, я і в Ужгороді була, і Мукачево, і Берегово ми їздили. Так, пенсіонери мають час, але грошей немає. Ярмарки дуже корисна справа, тому що і люди зустрічаються, і діти привчають до хорошого. І люди відволікаються від своїх хатніх проблем. Все, що робиться для людей, то все нормально. Організатори, як і торік, найбільшу увагу приділяють місцевому виробнику. Адже популяризація рідного бренду значною мірою впливає на розвиток тутешнього туризму. У цьому переконані і міські депутати.
Це хороша традиція, тому що це є приводом для запрошення у наше місто туристів, а відповідно і вони приходять і витрачають свої кошти, ну і підприємці в плюсах, і плюс хороші емоції отримують ті люди, які відвідують наше місто. Оскільки ярмарок – це місце родинного відпочинку, то і дітям тут не буде нудно. Наразі у місті Хуст триває підготовка до відкриття Великоднього ярмарку. Саме ж відкриття планують на неділю, 9 квітня. Організатори обіцяють насичену і дуже цікаву програму для своїх відвідувачів. Тож у неділю всі до Хуста. Окрім презентації місцевого виробника, на вас чекає захоплююче фаєр-шоу від театру «Вогню і світла», стильна фотозона та товариство героїв диснеївських мультфільмів, а ще багато чого цікавого. На відкритті буде гучно, цікаво та весело. Триватиме ярмарок до середини травня. Заслужені відзнаки. Семеро закарпатців отримали високі державні нагороди. Від імені президента України відзнаки їм вручив голова Закарпатської ОДА. Мар'яна Мартин з подробицями. Днями в Ужгороді нагородили 7 закарпатців. Зокрема, отримали відзнаки та почесне звання «Заслужений» закарпатці працівники сфери культури та соціальної сфери. Вітаю вас ще раз на нагородою. Привіт. Президента України. Дякую за високу честь, за високу довіру. Для мене це відповідальність перед глядачем, перед керівництвом області, держави. Дякую. Орденом княгині Ольги 3-го ступеня нагородили голову Закарпатської обласної управи Союзу українок. А також орден за мужність 3-го ступеня отримав Михайло Малеця, учасник Революції Гідності. Цей орден – це дійсно заслуга, і не тільки моя. Пережити під час подій Революції Гідності і особисто на Майдані мною було важким. Важка реабілітація потім в Празі, але я радий, що зі мною все нормально, і радий, що Україна вибрала європейське майбутнє. Дякую. Користуючись нагодою, голова обласної державної адміністрації Закарпаття вручив відзнаки і від обласної влади. За особистий внесок у розвиток краю закарпатські політики, чиновники отримали відзнаки за заслуги перед Закарпаттям. Це золотий медведик, сама вища нагорода, яку ми маємо в Закарпатті. Дякую, дякую вам. Перше слово – сюрприз. Слідуюча думка, я думаю, між нашими країнами традиційно існує взаємна дружба. Більше півсотні писанкових дерева з'явились в Ужгороді. В обласному центрі стартував вже традиційний фестиваль-конкурс «Воскресне писанко». Якими оригінальними великодними прикрасами вразили учасники цього року, дивіться далі. Закарпаття, добрі люди знали. Десять 4 учасники з усієї області привезли писанки, виконані у найрізноманітніших техніках. У нас сьогодні представлені всі 7 видів писанок. Це є писанка з глини, дряпанка, писанка з квілінгу, зернівка, мальованка, писанка з бісеру, а також воскова техніка. Писанки розмістили на кованих деревах, які розробили умільці з різних районів. Роботи оцінювали журі, після чого і обрали кращих. Третє місце посіла команда управління освіти Ужгородської міської ради. Керівник Оксана Юрівна Бобунич. Друге місце у зазначеній номінації посіла команда. Серед освітян перше місце за виконану роботу посіли учасники з Рахівського району. Тут у Рахівському куточку справжній дух Гуцульщини з трембітами та справжніми живими писанками. Працювали щиро нині на прославу Україні. А ще глину ми знайшли і до вас самі прийшли. Тож радіємо разом з нами і вітаємо всіх святами. Це дійсно нелегка справа, в яку потрібно вставляти свою душу. А насамперед це відродження традицій наших дідів, батьків, наших прадідів. І взагалі, щоб наші діточки пам'ятали, що ми є українці, що ми є гуцули. У день відкриття фестивалю відвідувачів потішили ще й майстер-класами з виготовлення писанок у різному стилі. Ось, до прикладу, техніка квілінг. Це все дуже просто. Береться зубочистка, робиться дірочка, беремо стрічку паперу. Тут треба зробити надріз,
ставимо. І просто треба закручувати. Потім, коли от зробиться таке, заклеюємо і робимо, наприклад, любу форму. Варто додати, цьогоріч на фестивалі «Воскресне писанко» вперше представлено і роботи вишиваних великодніх рушників. А тим часом, поки учасники фестивалю презентували свої роботи, гості заходу влаштували фотосесію та вітали один одного із прийдешніми святами. Всім бажаємо щастя, здоров'я, миру, Божої благодаті. Ми приїхали з Берегова. Виставка дуже чудесна, погода дуже гарна. Отже, ще раз всім Божої благодаті, миру, щастя, здоров'я. Подорож у казковий світ. Вчителі однієї з мукачівських шкіл вирішили залучити дітей до постановки відомих українських народних казок. Як все відбувалось, бачили мої колеги. Казки – це перші книги та життєві уроки для кожної дитини. Вчителі однієї з місцевих шкіл вирішили з метою виховання залучити дітей до постановки відомих українських народних казок. Часто влаштовуємо заходи з метою розвитку творчих здібностей дітей, розвитку їхнього декламаторського мистецтва, акторської майстерності. У нас дітки дуже активні. Кожен із класів підготував виставу на сучасний лад. Це були казки «Коза Дереза», «Колобок» та «Солом'яний бичок». Дітлахи співали, танцювали та показали свої акторські здібності. Вчителі відзначають, що часу на підготовку до виступів пішло чимало. Чесно кажучи, що часу йде багато, тому що потрібно продумати. Довго я сиділа, думала, яку казку вибрати. Вибрала казку «Колобок» на сучасний лад. Хотілося задіяти весь клас. Тому треба було додати казкових персонажів, яких в дійсності в класичній казці немає. Педагоги запевняють, що будь-яка дитина має здібності до театрального мистецтва. Варто лише вміло підібрати роль та розкрити талант. Не кожен має здібності, але треба знайти їхній той малесенький талант і хто в чому здібен. Хто в чому здібен, йому відповідну роль підібрати, і він тоді розкривається. Із кожної дитячої казки навіть дорослі змогли винести для себе життєвий урок та мораль. Адміністрація школи не могла втриматись від компліментів і не похвалити юні таланти. Я думаю, що за нашими дітьми майбутнє, раз вони вже у другому класі критикують уряд за те, що не вистачає дідусям з бабусями пенсії на те, щоб прожити, так? Але ви обіцяли, що ви їм будете допомагати, правда? Навіть звірі їм допомогли дідові з бабою. Ну а ви тим більше, як люди, як молоді майбутнє нашої країни, будете їм допомагати, так? Дякуємо ще раз вам за ці гарні хвилини. Вчителі наголошують, всіляко допомагали та сприяли у постановці вистав батьки. Батьки дуже допомагають, їм окрема подяка, тому що без них, без їхньої підтримки нічого б не вийшло. Наш важкий час, тому що це і залишати треба було дитину після уроків. Ми навчальний процес не переривали, тренування в нас були після уроків. І як кожне свято, як казка, мають бути і відповідні казкові персонажі, мають мати костюми, тому без їхньої участі цього би не було. Діти задоволені, що змогли спробувати себе у театральному мистецтві і чекають наступних свят. Понравилось мені це грати, лише трішечки боялися. Ми репетували кожен день, мені подобалося тут виступати. Педагоги розуміють, що діти мають не лише вчитися, але і відпочивати. Саме тому планують зробити такі заходи традиційними. Такі заходи у нас проводяться для різних категорій дітей, вікової категорії, досить часто. І ми бажаємо їх взагалі ввести у свої навчальні плани, щоб дітки не тільки сиділи просто за партами і вчили, ну і відпочивали, і розвивали свою творчість. Це було останнє повідомлення випуску, і вже в підсумковій програмі «7 днів» ви побачите. Благими намірами незаконно привласнили водопостачання, застарілі мережі. З новим асфальтом очікуваний ремонт. На цьому ставимо крапку. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлюва. Шукайте нас в Ютубі та в соціальних мережах. Гарного вам вечора та хай щастить!